Сьогодні ми вперше запускаємо патрульну поліцію, так звану трасову патрульну поліцію. 80 автомобілів, які передало Міністерство інфраструктури, які раніше використовувались не за призначенням, пригадуєте, сумнозвісне таксі, стало тепер машинами української поліції. І на трасі Київ-Бориспіль іде перший експеримент по запровадженню патрулювання саме траси. Тому перше, ми запроваджуємо патрулювання швидкісних трас. Друге, в аеропорту Бориспіль, це перший аеропорт, де ми також запроваджуємо патрулювання саме нової української поліції. Третє, сьогодні керівник УМВС в Київській області відкриває патрульну поліцію для Бориспільського району. Що це означає? Ми відкриваємо набір до патрульної поліції з патрулюючих, які будуть безпосередньо в самому Борисполі, і завершуючи українськими шерифами в селі. Тобто у нас зараз три блоки вирішується, і те, що ми запускаємо патрулювання по швидкісних трасах, це перший крок. Наступна швидкісна траса – це буде траса в Житомирі. Ми далі проводимо реформу української поліції, і крок за кроком ця реформа почалася з Києва, і вона дійде до району, до села, як зараз вона буде проходити в Бориспільському районі.